У цьому відео розкажу типову помилку фізичних осіб-підприємців, а саме оренда приміщень у фізичних осіб без сплати податків. Щоб дізнатися всі нюанси, обов'язково додивіться відео до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю послуги адвоката приватним клієнтам та бізнесу. Щоб отримувати безкоштовні юридичні послуги, дивіться мій канал. Для звернення до мене за оплатними послугами контакти є на відео. Багато підприємців здійснює бізнес у орендному приміщенні. В більшості цей договір оренди на орендне приміщення укладений із звичайною фізичною особою, і оплата за таку оренду здебільшого передається готівкою. Ця схема, вона загалом має певні порушення згідно чинного податкового законодавства. По-перше, ця особа, яка отримує плату за оренду, навряд чи сплачує податки. По-друге, ця особа, яка оплачує оренду, тобто підприємство, є податковим агентом і зобов'язана за особу фізичну сплачувати податки та здавати звіти. Давайте це все розберемо на практичній ситуації. Наприклад, ви фізична особа-підприємець, відкрили власний офіс для надання послуг і щомісяця за офіс платите 5 тисяч гривень. Власником, хазяїном вашого офіса є фізична особа, з якою ви, власне, і уклали договір оренди. В більшості ви оренду будете платити такій особі, просто з рук в руки передаючи гроші. В чому тут є проблеми? В першу чергу проблемою є те, що фіксація оплати оренди, скоріш за все, ніяк не здійснюється. Тобто у вас немає документу про те, що ви помісячно платите справно оренду. В зв'язку з цим, ця особа-орендодавець може звернутися в суд і просити суд стягнути з вас кошти за неоплачену оренду, а ви натомість нічого і не зможете пред'явити та доказати конкретним доказом та документом про те, що ви сплачували оренду вчасно. По-друге, проблема з точки зору податкового законодавства. Ви, як фізична особа-підприємець, є податковим агентом. А це означає, що за фізичних осіб, з якими ви розраховуєтесь, ви маєте сплатити податки та здати звіт 1ДФ. Податки треба сплатити 18% податок на дохід та 1,5% військового збору. До речі, за звіт 1ДФ я вже знімав окреме відео і розповів, що звіт 1ДФ треба здавати не тільки за фізичних осіб, але і у разі розрахунків з фізичними особами-підприємцями. Але це вже тема для іншого відео, яке я вже, до речі, опублікував в себе на каналі. Посилання на нього залишу у підкастці, обов'язково його перегляньте. Отже, ми знаємо, що брати просто в оренду у фізичної особи і не платити з цього податки є порушенням. Але що робити? Ну, саме банальне і просте – це, звичайно, що попросити вашого орендодавця зареєструватися ФОПом, хоча він це навряд чи зробить. Друге – це почати платити податки за оренду, але це невигідно, бо це дорого. Давайте шукати інші способи. Інший варіант, насправді, деколи використовують на практиці, а саме договір оренди на приміщення – фізична особа з фізичною особою, тобто не підписувати договір оренди від імені ФОПа. Звичайно, це не найкраще рішення ситуації, воно має свої ризики, але деколи на практиці таке використовують. Таким чином, ваш ФОП здійснює свою діяльність на основі майна фізичної особи, а саме, власне, орендного приміщення. Це, в принципі, нормально і не суперечить чинному законодавству. Що ж буде, якщо ви продовжите так працювати, тобто нічого взагалі не будете міняти? В принципі, поки що, поки є мораторій на проведення перевірок, нічого. Але коли відмінять мораторій, то на планових, виїзних, документальних перевірках вас можуть перевірити. Це порушення взагалі без перевірки неможливо виявити і зафіксувати. Наприклад, я вже розказував, що більшість підприємців все ж таки будуть зобов'язані подати довідку 20 ОПП про місце здійснення діяльності. І якраз, до речі, це одна з підстав, яка дасть можливість перевірити правильність вашого договору оренди, чи сплачуєте ви з нього податки і так далі. До речі, всі нюанси довідки 20 ОПП я розказав у своєму іншому відео. Запрошую вас його переглянути за посиланням у підкастці. Впевнений, воно буде корисним. Сподіваюсь, це відео теж вам було корисним і допомогло розібратися з типовою помилкою для підприємців, вирішити її і не попасти на штрафні санкції в зв'язку з цією типовою помилкою. Якщо вам потрібні послуги адвоката, юридична консультація, контакти для звернення до мене є на цьому відео. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі, їх варто обговорити. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео, а також поділіться цим каналом та цим відео зі своїми друзями. Побачимось в наступному відео.